Нью-Йоркський напівмарафон вже 13 років поспіль допомагає людям із різними фізичними вадами долати труднощі. Цьогоріч у ньому взяли участь 20 тисяч бігунів, серед яких були спортсмени з інвалідністю. Та вперше серед них був сліпий Стайер. І допомагали йому у цій нелегкій справі троє чарівних псів у кросівках. Чоловік остаточно втратив зір у 25 років і був страшенно наляканий. Аби подолати страх, він почав займатися бігом. Згодом він започаткував організацію «Очі для сліпих бігунів», де супутниками були собаки. Участь у марафоні допоможе чоловікові зібрати кошти для його програми і навчити ще більше собак для сліпих бігунів. На шляху до цілі не існує перешкод.